Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 6 вересня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. Більше як півроку Буковинець перебуває в полоні бойовиків. Жахливі ДТП на Рівненщині загинув відомий чернівецький журналіст Володимир Карагяур. Депутати з рідного міста вважають політичним шоу голосування за надання допомоги матерям. Він рятував життя свого друга, а сам потрапив у полон. Вже більше як півроку Буковинець перебуває під крилом російського ворога на Сході. Про це повідомили у Чернівецькому військкоматі під час традиційного брифінгу. В полоні у нашого сусіда-агресора вже як 8 місяців перебуває 21-річний хлопець родом з Путильщини. У військкоматі кажуть, переговори по його звільненню тривають весь цей час, але російська сторона постійно висуває нові умови. Попав в полон під Маріуполем, витаскуючи свого товариша. При обстрілі бойовиків передової позиції, при їх наступі, частина, де він служив, батальйон понесла втрати, і його товариш загинув, він вернувся його витягнути і попав в полон. Контакти з сім'єю підтримуються, але, на жаль, поки він, слава Богу, живий. Полковник Володимир Шведюк повідомив також про плани та заходи, які мають відбутись цієї осені. Так, з Чернівецької області на збори резервістів було залучено майже 490 хлопців. Згідно плану бойової підготовки Збройних сил, станом на 1 вересня відбулось вже 12 зборових заходів. Планують провести ще 5, але в меншому масштабі. І що скривати, це трошки пов'язано з активністю нашого дурнуватого сусіда, який проводить свої навчання в Білорусі. Там на території Білорусі зосереджена майже 100-тисячна зараз угрупування буде. Ми відповіли зборовими заходами, але ще раз кажу, це планові зборові заходи на 30 діб на місяць. Після цього ті, хто пішли на збори, будуть розраховані і повернуться додому. Найближчим часом мобілізації не буде, повідомили у Чернівецькому військкоматі. Проте навчання ніхто не відміняв. Спочатку наступного тижня і до кінця місяця в Україні сплановано проведення навчань з територіальної оборони. В кожній області розгорнуть штаби і будуть відпрацьовувати ряд основних завдань. Взяття під охорону важливих об'єктів області, таких як гідроакумулююча наша електростанція, заводи, підприємства, розв'язки, ключові розв'язки доріг, шляхопроводів, ну, інші об'єкти. Будуть відпрацьовуватися питання патрулювання ділянок місцевості, боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, боротьби з терористами. Володимир Шведюк також оголосив, що з 1 жовтня розпочнеться робота призових комісій. На строкову службу цієї осені планують призвати орієнтовно 255 чоловік за трьома напрямками – в Збройні сили, Національну гвардію та Державну спеціальну службу транспорту. Призову підлягають громадяни віком від 20 до 27 років. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В жахливій ДТП на Рівненщині загинув відомий чернівецький журналіст Володимир Карагяур. Аварія сталася близько 7 години ранку на трасі Київ-Ковель, поблизу села Масевичі Рокитнівського району. Легковий автомобіль виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою, яка після зіткнення вилетіла з траси та перевернулася. Разом з Володою в аварії загинули четверо політологів – Олександр Масляк, Олексій Куріний, Олександр Ніканоров та Сергій Попов. Всі вони поверталися з Варшави. Попередня версія аварії – занос авто на великій швидкості на мокрій дорозі з виносом на зустрічну смугу. 17 вересня Володимиру Карагяуру мало виповнитися 34 роки. Телеканал «Чернівці» висловлює щирі співчуття рідним, близьким та друзям загиблих. Сумуємо разом з вами.
На Хотинщині перекинулася вантажівка, заповнена ріпаком. Сталося це надвечір 5 вересня у селі Атаки. За кермом ваговоза «Сканія», що перевозив 32 тонни насіння ріпаку, перебував 47-річний житель Вінницької області. На кільці об'їзної дороги Хотина водій не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. Вантажівку занесло, і вона перекинулася. За результатами медичного обстеження, шофер був тверезим. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. 5 вересня під час пожежі в житловому будинку в селі Динівці Новоселицького району загинув 76-річний місцевий мешканець. Його тіло направлено в судово-медичну експертизу міста Новоселиця для остаточного з'ясування причин смерті. За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку. Ймовірніше всього, власник помешкання запалив цигарку, ліг відпочити, заснув і не помітив, як з його рук випав недопалок. Сигарета потрапила в постільні речі, що й спричинило їх загорання. Про те, що у будівлі трапилася пожежа, помітила сусідка, яка вранці прийшла до житлового будинку і відчула запах диму. Жінка одразу ж покликала на допомогу. Місцеві мешканці з допомогою підручних засобів самі загасили пожежу, так як вона була незначних розмірів. Однак врятувати життя чоловіку вони вже не мали змоги. Паління в ліжку є основною причиною виникнення пожеж і загибелі людей. З початку року з цієї причини загинули 12 людей з 28. Щоб стати депутатом, не обов'язково досягати повноліття. Необхідно бути ініціативним та активним. Міська учнівська рада оголосила про довибори. Поборотися за місце у парламенті може кожен школяр, який навчається у старших класах. Більше про це вже за мить. Чернівецька міська учнівська рада – це учнівський парламент. Основна ідея – це прототип, модельна гра, у вигляді якої школярі-депутати працюють як депутати в дорослій міській раді. З 25 вересня по 13 жовтня організатори планують провести довибори до парламенту. І кожен учень, який навчається в 9, 10, 11 класі, може спробувати свої сили. Представити своїх кращих кандидатур матимуть змогу 18 навчальних закладів. Вибори також проводяться максимально наближені до реальних виборів. Таким чином ми учнів всіх готуємо до дорослого життя, привчаємо їх до процедури виборів. Є у нас інформаційна кампанія, виборча агітація, де учні агітують за себе, агітаційні плакати, переконують, що саме я вартий того, щоб представляти навчальний заклад. Потім відбуваються самі вибори, Або в ідеалі відбувається на великій перерві в актовому залі. Наразі в учнівській раді є 10 депутатів, планують добрати ще 20. Пані Оксана Ковальчук розповідає про ряд можливостей, які відкриваються для кожного обранця. Це участь у конференціях, створення різноманітних акцій та вплив на розвиток учнівського самоврядування. Зізнається, з юними депутатами працювати не так вже й легко. З ними складно працювати, тому що їх дуже ми не розуміємо до кінця їхню мотивацію, і що вони хочуть, що їх переконують. Ну навіть поїздка в Верховну Раду для них вже не є якби таким стимулом іти в учнівську раду, працювати там цілий рік, щось робити для того, щоб поїхати в Верховну Раду. Це їх зараз не цікавить. Найбільше, що ми звернули увагу, це селфі з відомими людьми. Це з Олексієм Павловичем Каспруком, це з депутатами Верховної Ради, коли вони туди потрапляють. І виставити десь в соцмережах, і що всі вау. А наприкінці жовтня для всіх юних депутатів проведуть урочисту сесію за участю міського голови та вручать посвідчення. Лілія Лоленко, Ярослава Боячих, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадянська мережа «Опора» склала рейтинг ефективності роботи депутатів-мажоритарників під час 6-го скликання сесії Верховної Ради України. Який рівень ефективності у чернівецьких депутатів та які місця у рейтингу вони посіли – знає Микола Швець. Загалом громадянська мережа «Опора» оцінювала роботу 88 депутатів-мажоритарників з усієї України, серед яких четверо буковинців – Максим Бурбак, Микола Федорук, Іван Рибак та Григорій Тіміш. Критеріями моніторингу були два показники – законодавча робота в парламенті та активність у виборчому окрузі. Можна сказати, що в нас в п'ятірку лідерів цього рейтингу за роботою як і в парламенті, так і в окрузі потрапили два народних депутати від Чернівецької області. Це Максим Бурбак і Іван Рибак. Максим Бурбак за загальною моєю оцінкою посів другу сходинку в загальноукраїнському рейтингу, а Іван Рибак – четверту сходинку.
З буковинських депутатів найефективнішим виявився Максим Бурбак, який зареєстрував найбільшу кількість законопроєктів, які пройшли перше читання. Тут ми так само враховували, наскільки є ефективною їхня законотворча діяльність, тому що просто зареєструвати законопроект недостатньо. Потрібно, щоб якщо цей законопроект якісний, він відповідно проходить і погодження в комітеті і отримує позитивний висновок комітету і головного національного і висновок ГНЕУ, і приймається парламентом. І якщо аналізувати по ефективності законотворчої діяльності, то все-таки найбільш ефективним в процентному співвідношенні є Максим Бурбак, тому що найбільше його законопроєктів вони отримали такі позитивні висновки, і найбільше з них було пройшло хоча б перше читання, або були навіть стали і чинними актами. Також громадська мережа «Опора» проаналізувала статистику особистих прийомів виборців депутатами за останні 6 місяців. Таким чином Максим Бурбак провів найбільше особистих прийомів, ним було здійснено 25 особистих прийомів, Іваном Рибаком 24 особистих прийоми, Григорієм Тівішем 18 і Миколою Федоруком 6 особистих прийомів виборців. Тобто всі депутати комунікують з виборцями, хоча б раз на місяць вони здійснюють прийом виборців. Тарас Прокоп зазначає високу ефективність роботи чернівецьких депутатів. Якщо брати в загальному розрізі сукупність всіх показників і брати депутатів Чернівецької області, то ми, по суті, Чернівецька область своїм представництвом народних депутатів займає лідеруючі позиції по всій Україні. Тобто в своїй сукупності роботи депутатів ми маємо 2 депутати, які входять в п'ятірку лідерів. І таким чином можна сказати, що чернівецькі депутати досить ефективно працюють як в парламенті, так і в окрузі своїми виборцями. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Керівник фракції «Рідне місто» в міській раді Василь Продан разом зі своїм однопартійцем Ростиславом Біликом провели сьогодні прес-конференцію, аби проаналізувати останні рішення сесії міської ради. Зокрема, вони переконані, що мер міста влаштував шоу щодо голосування за надання з міського бюджету одноразової грошової допомоги матерям при народженні. А позицію мера стосовно дозволу депутатів викупити землю в центрі міста в буферній зоні об'єкту історичної спадщини ЮНЕСКО ці депутати вважають політичною тріскотнею. Аргументи сторін в нашому наступному сюжеті. Одного голосу не вистачило депутатам міської ради на останньому засіданні сесії, аби проголосувати за виділення коштів на надання грошової допомоги матерям при народженні у розмірі 10 тисяч гривень. Хтось робив з цього піар, хтось робив, що це не потрібно. Під час розгляду даного питання проблематика перекручувалась і міським головою. Ви прекрасно це бачили всі. Тобто це вже було не як проблема і допомога при народженні дитини, а це вже було якесь як шоу. І хотілося б зазначити дійсно, що кожен з нас, як свідомий чернівчанин, розуміє, що сьогодні дуже тяжко матерям, які народжують дітей, ви знаєте ціни на памперси, на носочки по 40 гривень, на коляски і на те, щоб підняти дитину на ноги і допомогти їй. Ви знаєте, я з самого початку говорив про те, що це рішення популістичне. Це є обов'язок держави надавати такі соціальні виплати. Міська рада за кошти громади, за кошти платників податків має забезпечити певний обсяг надання послуг. Тобто, якщо ми говоримо, що в пологовому будинку не вистачає якихось медикаментів, витратних матеріалів, якщо в дитячих садочках і школах батьки мають здавати гроші, не дивлячись на те, що це все має забезпечувати територіальна громада, то, напевне, перше зусилля депутатів треба зосередити на цьому. 10 тисяч гривень, які видані готівкою, вони точно не змінять демографічну ситуацію в місті. Вони будуть витрачені за декілька місяців. А потім попереду все життя в переповнених школах, в садочках, де немає місця для цієї дитини. Тому я переконаний, що на сьогоднішній день, отримавши додатковий фінансовий ресурс, громада в першу чергу має працювати над тим, щоб робити капіталовкладення, будувати садочки, як ми це робимо сьогодні, починати будувати школи, як ми плануємо це робити, закуповувати медичне обладнання, розвивати медицину, для того, щоб діти були щасливі.
Депутати від рідного міста переконані, щоб проголосувати за це питання, на минулій сесії просто недостатньо було присутніх в залі. І планують повернутися до нього на найближчій сесії. Ще одне депутатське рішення, яке обговорює Чернівецький загал, депутати дали дозвіл Василю Продану на викуп і приватизацію земельної ділянки під приміщенням на вулиці Університетській, 20, в буферній зоні об'єкта історичної спадщини ЮНЕСКО. Профільний департамент відмовив, депутати проголосували за. Журналісти цікавляться, чи це не шкурняк. І міська рада прийняла цим же рішенням, додатком, прийняла перелік об'єктів, під якими земля в центральній частині міста не може викуповуватись. Тут близько 600 адрес. Ну, тут я взяв сторінку, де є вулиця Університетська. Університетська, 20, не входить в цей перелік. Тобто вона чітко підлягає приватизації, вона нічим не відрізняється від земельної ділянки на Комарова чи будь-де. Тобто це чисто політична тріскотня Олексія Павловича, яку він так дуже полюбляє, в якому він є дійсно спеціалістом дуже фаховим. Тобто ніяких інших тут підводних течій не існує. Є по закону дозвіл викуповувати – викуповуєш. Входить це, являється це пам'яткою якоюсь, тоді викуповувати не можна. Продаж цієї землі, з одного боку, да, наповнить міський бюджет. З іншого боку, наше місто може перетворитися на інші міста, де нема такого мораторію, де, беремо за приклад Київ, я бував в місті Києві 10-15 років назад, я бачу, на що воно сьогодні перетворилося, ці висотки, які фактично знищили обличчя міста. І найголовніше, що я чітко вбачаю тут корупційну складову, адже земля виділяється керівнику однієї з найбільших фракцій в місті. Рішення про виділення землі приймає в тому числі і найбільша фракція в місті. Оцінщика землі, тобто людину-експерта, яка скаже офіційно, скільки ця земля коштує, обирає депутатський корпус. Затверджує оцінку земельної ділянки депутатський корпус. Тобто одні і ті ж самі люди, самі землю оцінюють, самі собі її продають і самі її викуповують. Переконаний, що ні до чого хорошого це не приведе. Тим більше, що є певна несправедливість, адже за десятки років це перший випадок, коли рада дозволила викупити земельну ділянку в центральній частині міста. Олексій Каспрук збирається накласти вето на це рішення, і тоді депутатам доведеться його долати 2/3 голосів. Лариса Сергієва, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях відбулась зустріч з фанатами українського співака, а тепер і актора Михайла Хоми, більше відомого під псевдонімом Дзідзьо. Під час зустрічі фанати запитували артиста про його творчі плани на майбутнє, фотографувались та обговорювали фільм з його участю «Дзідзьо. Контрабас». Окрім самого Дзідзьо, він же Михайло Хома, участь у заході взяли генеральні продюсери фільму «Дзідзьо. Контрабас» Сергій Лавренюк та Павло Сушко. Чернівці стали черговим містом у турі команди авторів фільму. Чернівці ми не даром приїхали, мали вже не їхати, бо вже не витримували. Ми приїхали до Львів, Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. І після Херсону одразу приїхали. Вашингтон. Вашингтон, так. Вже в Канаді наш фільм. І приїхали спеціально для вас, разом з вами, переглянути «Дзідзьо. Контрабас». То нормально чи ні? Фільм про пригоди Дзідзьо та друзів знімали у таких містах України, як Львів та Київ. Сюжет розповідає глядачам історію трьох друзів, які проживають у прикордонній місцевості та почали займатися незаконними перевезеннями через кордон України. Півтора року ми домовлялися, кусалися, цьомалися, нюхалися. Песики, знаєш, кобінкоївко. Треба, не треба. Вирішили, що треба. А знімали ж 14 днів. І за тих 14 днів ми маємо супер результат, бо дехто знімає по 3 роки і не досягли того навіть, що ми навіть 10%. Також під час заходу Дідзі спілкувався з фанатами. Діти, як школа? Не дуже. Лафа закінчилась, так? Ужас. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
«Осінь пізня Толівської Тетяни». Саме під такою назвою у Чернівецькому художньому музеї відкрилася виставка, де представлено 29 робіт на різну тематику, написаних різними техніками. Якими цікавинками дивуватиме художниця відвідувачів, знає Олена Немус. Мисткиня несе у своїх роботах лише благодійний характер та прислуховується до думки рідних. Мене цікавлять благодійні цілі. І ми допомагаємо, чим можемо, якщо в нас є така можливість, нужденним дітям, які хворіють. І рішила дочка, каже, мамочка, не треба, щоб воно лежало в шкафу, а хай люди подивляться, може хтось щось купить, і кошти, які отримаємо, віддамо на благодійні цілі. Тетяна розповідає, що конкретної цілі займатися рукоділлям не було, а починалося усе за покликом душі. Починала я шити хрестиком, так, для душі, для себе. А потім був час вільний, перейшла на бістер, так, для душі, як хобі. Щоб такої цілі якої, що вишивати на продажу. От вишиваю, складаю їх. А зараз рішили так, що декілька можна робіт лишити собі, яких ми дуже нам подобається. А решта, якщо хтось захоче придбати, будь ласка. І кошти, я кажу ще раз, повторюся, підуть на благодійні цілі. Тетяна розповідає, що ідея для роботи просто так не приходить, усе залежить від натхнення. Починаю шити пізно, обично, чому я назвала виставку «Пізна осінь». Починаю шити пізною осінню, більш до зими, коли є більш вільного часу. І якщо є багато часу вільного, я можу шити до 2-ї, до 3-ї години ночі і можу за зиму вишити 3-4-5 картин. Дочка не може стримати свого захоплення маминими роботами, особливо однією з перших. Та робота в Швеції, вона одна з перших робіт, там Діва Марія, вона велика, тобто Марія замовляла, вона досить велика, і вона моя улюблена, тому що це є подарунком для мене, і вона вишита хрестиком. Виставка триватиме до 2 жовтня, тому організатори запрошують усіх цінителів краси, аби переглянути роботи талановитої чернівчанки. Олена Немус, Ярослава Боячик, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З нагоди Дня фізичної культури і спорту України у приміщенні Центрального палацу культури міста Чернівці відбулось нагородження заслужених ветеранів спорту області. Більше про це у сюжеті. Більше 100 колишніх спортсменів пенсійного віку зібрались разом з нагоди Дня фізичної культури і спорту для того, щоб згадати спортивну молодість та зустрітись з колегами. Більшість ветеранів, які після закінчили свою роботу, практично вийшли на пенсію, вони роками можуть не бачити один одного, тих, хто вчився разом, хто працював разом, хто разом займався спортом. А це сьогодні ми робимо раз у рік таку зустріч ветеранів, де всі раді ветерани зустрітися, поговорити, побачити один одного. Ясно, що багатьох немає вже сьогодні, на сьогоднішній день, але ми їх вшановуємо. Основна мета заходу – це популяризація спорту та здорового способу життя серед громадян міста. Хто сьогодні краще може пропагандувати і сказати про розвиток фізкультури і спорту і допомагати у розвитку як пенсіонери? Ясно, що вони мають великий досвід. Відпрацювали як керівниками спортивних організацій, тренерами, вчителями фізкультури, викладачами фізкультури в навчальних закладах. Тому ми їх збираємо. Ясно, що всіх ми не можемо зібрати сьогодні, тільки в Чернівцях приблизно до 300 ветеранів, а в області нараховується до 600. Сергій Тимцуник – перший майстер спорту України з марафонського бігу. Понад 50 років працював вчителем фізичного виховання у освітніх закладах міста. За ці рази стає все більше і більше ветеранів. Ветерани одні уходять, другі приходять, але вечір дуже актуальний і дуже потрібний, тому що в другому місці нам важко в такому місці зустрітися і поговорити, поспілкуватися, обсудити, допомогти десь у чомусь молоді, допомогти своїми порадами. А так у нас є така можливість. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!